вас в затишній залі обласної універсальної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського. Сьогодні ми вас запросили на велику літературну подію. На презентацію книг Василя Бондаря «Пекельні гонитви» і «Блекаут». Але на самому початку у нас, вірніше, очікувати Віри Соколової є сюрприз для пана Василя і для всіх нас. Будь ласка, Віра Соколова, вчитель. Василечку, синку, чую тебе, дитино, а радію як дуже. Який ти в мене вже дорослий, сумнілий, мудрий. Із далеких далеків чую хмари ту, через хмари туманів. Завжди сонячним світлом дивлюся на тебе. Щоразу душа моя щасливиця, синку. Який же ти в мене розумний. Особливо чую тебе, Васильку, коли ти приїжджаєш додому на нашу батьківщину. Добре то, сину. Дуже добре. Силою на снагу завжди людина найбільше черпає від духу землі роду свого. Ось уже вкотре людям книжку свою даруєш. Я раніше за тебе, Васильку, її прочитала. То вже так у нас там, так можна. Бачила я, як ти сидів під нашою хатою. Чула думки, які ти збирав там і складав мудро у слова. Славно в тебе виходить. Молюся й дякую Богові за те, що знайшов ти себе у житті з обдаруванням своїм, не розминувся. Горнуться до тебе добрі люди, і ті, які довкола тебе, і ті, що в книжках твоїх думами живуть. Добром світ, сину мій, ти сповнюєш, а значить, по заповідях живеш. Слухай, Василю, що люди сьогодні казатимуть про твою письменницьку роботу. Благословляю їх і тебе на добру розмову, на гарну бесіду. Єднайтеся, добрі люди, душами в нашім святім українським слові. А я тут, синку, духом своїм скраєчку побуду, послухаю, порадію за тебе. Чую, Василю, на снагу, вона в дусі довкола. На вичерпальності вам, метре слова, дякую вам. Ваша мама дозволила, мабуть, уже завдяки моєму віку, і нашим спорідненим душам прочитати вам цього листа. Я вам його дарую. Я не чекаюся, яка ось тут, яка ось тут. Будьте наснажені. Дякую, Віро, вже мені. Поезія, яка порушує, зворушує. Мами немає вже 27 років. Василь Бондар, прозаїк, літературознавець, журналіст, громадський діяч, член спілки журналістів України, член Національної спілки письменників України, заслужений журналіст України, лауреат численних літературних премій імені Євгена Маленюка, Дмитра Грищенка, Михайла Стельмаха, Арсена Тарковського, журналу «Березіль», премії імені Івана Чендея, дипломант міжнародних конкурсів документального оповідання «Бути людиною» та малої прози імені Василя Портяка. Автор книг «Одвідини», «Смарагдові китиці у воді», «Камінь від хандри», «Візит вічливості», «Літературознавчих розвиток у пошуках слова значущого». Автор упорядник художньо-документальних книг «Голоси з 33-го», «Час чорного ворона», «Ми переможені Чорнобилем», «Сповіді за град», «Ост Таврові волі», «Рух початок», «Книги про таїну творчості», «Письменництво важкий хрест» чи «Лавровий вінець», «Шеститомного видання реабілітовані історією» Кіровоградська область, «Двохтомної хрестоматії творів письменників Прингуля», «Блакитні вежі», «Антології Шевченкіана Степова». Окремі твори перекладено англійською, румунською, болгарськими мовами. Але що для нас, для бібліотеки, мабуть, найважливіше, Василь Васильович уже майже 50 років є читачем нашої бібліотеки. І не просто читачем, а людина, яка активно читає, читає класики, читає сучасну літературу. Багато з цих книг, які я перерахувала, зараз знаходяться на виставці і були самопрезентовані в стінах
цієї бібліотеки. Тому ми дуже радіємо, що Василь Васильович сьогодні разом з нами, що ви разом з нами. І сьогоднішні презентації двох нових його книг «Пекельні гонитви» і «Блекаут» проходять саме у стінах нашої бібліотеки. І, звичайно, слово автору. Василь Васильович, будь ласка. Шановні друзі, я насамперед дякую за те, що ви знайшли час прийти сьогодні на мої читання. Да, я хочу представити книжку так, що я прочитаю уривок із «Блекауту», уривок із повістей, які вийшли окремою книжкою. Ну і десь розкажу про видавничі справи, як це все йшло, бо я останній раз книжка моя прозори виходила 10 років тому. А зараз так сталося, що Господь на мій ювілейний рік, 70-річчя, подарував одразу дві книги. Я дякую, звичайно, нашій непереможній армії українській, яка від часів держави Київської Русі, від козацтва, від доби УНР сьогодні веде потужну оборону нашої країни, і я не сумніваюся у нашій перемозі. А те, що вона дає нам можливість, і те, що вона дає нам можливість сьогодні зустрічатися у цьому залі. Далі я хотів би подякувати теж бібліотеці, обласній науковій, яка носить ім'я Чижевського. Я є читач чотирьох бібліотек у нашому місті. Але найчастіше саме сюди приходжу. І питав Тетяну Петрівну, які книги, там я їй дав там цілий ряд книг, які видавалися у різних видавництвах, не тільки у нашому Кропивницькому, а видавничих структурах, а і за межами, то виявилося, що ось такої книжки в них немає. Який він у нашій пам'яті? Це книжка спогадів про Григора Тютюнника. «Мій спогад відкриває цю книгу». Ідуть, окрім ще тих людей, хто знав і зустрічався із Тютюнником, є іще два спогади наших земляків. Це Володимира Панченка і Віктора Погрібного. Я хочу подарувати цю книжку. А далі, щоб представити книжку «Блекаву», скажу в кілька словах про те, як вона виникла, і теж винесу ще одну подяку нашій обласній владі, яка за бюджетні кошти випустила цю книгу. Ця книга писалася 10, може навіть більше років, бо до неї війшла мала проза моя, яку я кожного літа пишу її, перебуваючи в рідному селі на Київщині, це село Філіжниці. І там десь не публіковані, публіковані по журналах, по газетах, але які не виходили окремими книгами, окрім двох оповідань у цій книзі. Видано мовою мовою. Але хочу прочитати уривок із одного оповідання. Видавництво Ярославів Вал. Я давно хотів видатись у цій серії, а це буклет. Це бібліотека української літератури. Тут 20 творів. Серед них оповідання, новели, етюди, репортаж навіть із Майдану 2013 року, нарис про Дмитра Амброзяка, вояка ОУН УПА. І носить вона загальну назву «Блекаут», бо «Блекаут» – слово багатозначне, це не тільки удари по нашій енергосистемі, який ми пережили, і слава Богу, я думаю, що «Блекаут» до нас не повернеться, але ми пам'ятаємо всі, як проходила минула зима
у нашому краї і по всій Україні. А прочитати хочу уривок із закінчення, врешті, із оповідання, яке теж, бачите, так резонує із назвою «Блекав». Оповідання називається «Темні люди». Це останній розділ, він короткий такий, на дві сторінки, в якому розповідається про той, ту аморальність, яка десь прийшла і в нашій країні. Українці завжди були моральною нацією. І що нам принесла радянська влада, що нам принесла отой шелетання оті, за яких молодь теж десь пішла юзом. Тут у цьому оповіданні старий чоловік серед ночі чує, як гупають сильно десь музика, і він здогадується, що це знову до сусідки, яка має три жінки, в яких так доля склалася, що вона жіноча така родина, знову приїхали звідкись там десь здалека машиною і забирають їхню дочку на поглум. І це все воно сприймається як належить. Третій розділ. Назар Дейт вернувся додому, опорав у стайні коло лошака, заглянув до вуликів, не пережили половину жолосімей цієї зими. Потім перевдягнувся у святкове і пішов на зібрання. Приїжджали молодесенькі дівчатка з провинів і співали так гарно про сина Божого. Це віруюча сім'я. І його онука, трирічна Соловійка, славно вірші розказувала і разом не заткнулась. Бог створив сонце, Бог створив небо, землю і людину їсти, що нам треба. Після обід взявся по сторонки до утрежі полотати і весь цей час не випускав з голови вчорашню пригоду і сьогоднішні ранішні теревені на степку. «Одна, що вона тобі?» – питав себе. «Чужа, не рідна?» Сусідка, та ще й така вредна, така клята, що не дарма Ліна її сьогодні виказала. Нащо спитати, вона тобі здалася? Ні, сидить в мозку, не вийняти. Нінка виросла на його очах. Коли Назар поженився і купив хату в Колотушихи старої, то вона в школу ходила, в перший клас чи другий. Однаково, бо другий її перевели, протримавши 3 роки в першому, аби считалося перевели, бо не могла б на ні букви вивчити, ні цифри жодної, але потім іще років кілька ходила, сиділа в 4-класній школі разом з першаками. Ніхто її з учителів вже не питав і нічого не задавав. У батька вдалася. Батько її був темний. Але з Євдонею жили вони мирно, трудили з собою в колгоспі. Вона нагородниць, він у складі з отрутохнікателі. Тихий такий, лагідний. І помер рано, отрути тієї, надихавшись. «Нащо ж ти мене на муку покидаєш?» – побивалася Євдоня на похоронах чоловіка, іначе наврочила собі. Бо виросла Нінка і не почула Євдоня від неї ніколи маму, а тільки ти або стара. Мати її на городництві прилаштувала – садити капусту, полоти помідори, зносити дерке огудення, огірків на кубки підпалювати. Люди, бувало, йдуть після роботи в городництві додому, та візьмуть у торбу, то помідорів кілька, то морквину другу. «А в мене вдома на городі росте», – казала Нінка, – «і не візьме й яблучка через садок колгоспний ідучи, хоч ти її стріляй». Потім стали до неї хлопці ходити, чужі, із сусідніх сіл, бо свої ж знали і обмінали 10-ю дорогою, хіба погеготіти. Знайшовся один, щоб тримався надовше. Вже Євдонія йому й у голові м'яко стелила, і зятем стала звати, коли виявилось п'яниця. Бити почав стару вдову обзивати, бо тільки Євдонія питала в нього за життя пуття неготяжче, не Нінка. Добився до того, що біла гарячка приключилася, якось разу в тому чаду пропав з дому, а знайшли його через тиждень за річкою у топойках. Лежав, у чому мати народила, голий голісінький, із сокирою затиснутою в руці так, що ледве пальці розвели. Вже був листопад, річка кривою тоненькою бралася.
а невдовзі після похорону народилася від того нещасного химерного шлюбу Зоя. І вона успадкувала материн чекіїв, чи бо значить ген темноти. Ні читати, ні писати, ні години на ходиках сказати. Глузували з неї діти, дрочилися, як була менша, а згодом перестали. Потівки матюки всі, які тобі не є, позавчала від босягні так, що хоч би у академії посклала б іспита, якби така не була. Скоро буде, думає сам собі гірко, дід Назар, часом дивлячись за молодими. А бабі Авдонів чудилось у хаті пекло. Що від дочки, що від онуки. Пенсію забирають, а куска хліба не дадуть. А як посідають молоді до столу їсти, то і Авдоня з краю важкується. Сяде на лаві, зіпреться на край стола і водить вимученими очима за дочиною ложкою. Вгору-вниз, вгору-вниз. Що, стара, їсти хочеш? Коли ти вже умреш, га? Побійся Бога, доню, що лише бабині губи. Анінка як суне по столі до неї свою миску з супом, що аж на твару старій розварений горох почіпляється, то в нас і треє голоною, і з'їсть пожадливо, і в місті юшечку вип'є, як собака. Люди, хто це бачив, не стерпіли. Зібрали я в доню, схиляли усі документи, узгодивши, і завезли у Франківку, у будинок престарілих. Недавно Назар провідував її. Добре їй там, звісно, але виживає вона вже з розуму, рідко когось згадала, коли стали про село говорити, а тільки в кінці, як прощались, то спитала, а Нінка і Зофія, як там? Забула, як онуку звати. Коли Назар згадує про це, то мимоволі думає, як і дочка його Ліна, так їм і треба. А потім гнів відступає. Як же їм жити далі? І наважується вкотре йти на розмову. Він їй скаже, Нінко, іди до нас у громаду християнську, ми тебе порятуємо. Господь тебе порятує, він всемогутній, і ти, і Зоря, обоє йдіть. То ми матимемо право вас боронити. Ти ж бач, нас ніхто не чіпає, бо ми під Божою охороною. Може, цього разу вона перепитуватиме. До вас це у штунди? А мала, коли цього разу його покриє. А мала, може, цього разу його покриє. Може. Але ж може бути, що вона, хоч би тільки старша, уже приготовлена до покаяння. Не прогавити. Піду, думає старий Назар деякий. А заодно довідуюсь, що там їй міліція наобіцяла. І береться шукати свою мобілку. Бо Жір, синок його найменший, так і знає, кинеться шукати, якщо батько за балачками забереться. Це рік ювілейний для Василя Васильовича. І книга «Блекаут» була видана за кошти обласного бюджету. Я запрошую до слова Семенюка Юрія Анатолійовича, першого заступника Верховної Ради. Доброго дня, Василь Васильович, шановні колеги, присутні. Ну, я можу сказати особисто про свої відчуття, свою, можна говорити, якусь емоційну таку складову по відношенню до Василя Васильовича. Я хочу сказати про те, що особливо я за освітою є істориком, і особливо коли працював в музеях або в якихось архівних фондах, мені попадалися матеріали, пов'язані із періодом 90-91 років, то дуже часто на світлинах тих подій, які відбувалися або перед приміщенням колишнього Кому партії, або на площі, на центральній площі міста, завжди була постать Василя Васильовича. І ті події, які відбувалися на стадіоні АРЗ, і саме це говорить про те, про що сказали на початку організації цієї творчої зустрічі, що це не тільки письменник, а й громадський діяч. Тобто діяч, який формував нові погляди розвитку української державності безпосередньо тут, на Кіровоградщині. В той період, коли Василь Васильович очолював товариство спілки письменників, свідчення того, що це була свого роду така синергія
громадської організації з обласною радою в контексті пошуку, як за рахунок обласного ресурсу можна підтримувати молодих письменників, знатних письменників. Саме створення і поява цієї програми щодо видання за рахунок коштів обласного бюджету або поява обласної літературної премії – це в тому числі і заслуга на той період членів організації, які спонукали, які працювали над положеннями даного проєкту рішення, положеннями застосування цієї премії. Тобто це дійсно особисто для мене, я ніколи, наприклад, тоді, будучи ще студентом і так далі, ніколи не думав, що буду мати можливість потім тих людей, які я бачив тоді на світлинах, які в той період робили майбутнє, що я буду мати таку честь представляти обласну раду і вручати відзнак. І це дуже приємно. З початку року особисто я, це вже, мабуть, п'ята презентація книжок, які відбуваються у нас тут в обласному центрі. І це, повірте, все ж таки такий дуже потужний історичний момент, пов'язаний з тим, що незважаючи на те, що відбувається війна, є люди, які пишуть, є можливість видавати і доводити ці твори до широкого кола наших людей, безпосередньо мешканців. І бібліотеки дійсно потребують нових книжок, які будуть вивчатися, в тому числі і на уроках краєзнавства української літератури. Будуть створюватись гуртки, де це все буде обговорюватися. І дуже добре, коли ці книжки відображають реальний стан речей. Тобто назва навіть «Blackout» – це назва, з якою ми з вами стикнулися в минулому році, коли вона заполонила, ну, будемо говорити, наше розуміння, що за собою є «Blackout». І те, що сьогодні презентується дві книжки, і те, що ці книжки презентуються в ювілейний рік Василя Васильовича, дуже приємно, і те, що обласна рада може за допомогою фінансового ресурсу робити такі кроки. І ще я хотів би одну приємну місію виконати. Дуже багато читав, тому як. Кіровоградська обласна рада оголошується Василю Бондарю. Подяка Кіровоградської обласної ради українському письменнику, прозаїку, громадському діячу, заслуженому журналісту України, голові Кіровоградської обласної організації Національної спілки письменників України 95-2015-2016-2021 років за багаторічну плідну творчу діяльність, особистий внесок у розвиток української літератури та створення духовних цінностей Кіровоградщини. Права обласної ради Юрій. Я дякую обласному керівництву, обласній раді. Справді, ми такі трагічні, тяжкі часи, ми маємо можливість видавати книгу. Я, може, користуючись нагодою, то скажу, що це, що може треба відновити зараз і премії літературні обласні, які у нас є. Бо по багатьох областях ці премії існують. Треба відновити видання журналу «Вежа», який вже 2 роки не видається, він фінансувався з обласного бюджету. І я думаю, що ми можемо знаходити завжди порозуміння. Я ніколи перед керівниками обласних структур не запобігав, але завжди намагався знаходити з ними спільну мову для того, щоб наші письменники мали можливість публікуватися, творити. Слово голові обласної спілки письменників Надії Гарбузі. Будь ласка. Василю Васильовичу, ми вітаємо від нашої організації вас із тим, що ми сьогодні тут і презентуємо такі цікаві книги. Ви знаєте, я хочу сказати кілька слів про обидві книжки, тому що вони насправді дуже пов'язані і дуже добре відображають наш час, тому що ми вже встигли, мабуть, за рік забути, як ми
у своїх домівках сиділи, очікували світло. Як ми палили свічки і шукали якісь засоби, вмикали якісь лампи люмінесцентні, купували павербанки. На щастя, завдяки нашим Збройним силам ми встигли сьогодні трошечки пережити цю зиму без таких крайнощів. Але книга «Блекаут» нам нагадує про те, що, на жаль, «блекаут» – це поняття не тільки таке, яке може відбуватися у матеріальному світі довкола нас. «Блекаут» – це передусім, особливо сьогодні, поняття, яке відчутно інтелектуально, морально, духовно. І от останнє оповідання з цієї книги, якраз зачитане Василем Васильовичем, дуже добре ілюструє, що насправді не тільки духовна темінь є тим злом, з яким ми маємо боротися сьогодні на рівні із тим, як ми боремося з окупантом, але й те, що кожен з нас має свої гонитви. У кожного з нас є своя мета, до якої ми прагнемо. І за кожним із нас є те, що нас постійно гальмує, або надихває, мотивує, підтримує, зупиняє, зрештою, змушує змінити вектор свого руху. Тому для мене особисто дуже важливо, що з'явилася книга «Смертельні гонитви», бо в ній ви зможете отримати вкотре підтвердження тієї тези, що уроки історії, вони насправді нами не засвоєні, вони ніде не зникають, і те, що було в минулому, обов'язково буде виходити на поверхню і знаходити тих, кому воно було адресовано. Тому що у цій книзі ми дізнаємося, що стояло за витоками незалежності 91-го року, що це не просто так от зло відбулося. Так само ми зрозуміємо, прочитавши ці оповідання, що оте зло, яке відбувається сьогодні, воно насправді відбувалося завжди. Тому це гонитви, їх багато. Ми постійно перебуваємо. Україна історично так склалася, що перебуває в стані хронічної гонитви. Причому ми не женемося, ми йдемо, ми торуємо шлях до поступу. І свідченням цього є те, що сьогодні, коли йде війна, ми презентуємо ці книжки. Вони нам дуже потрібні і дуже добре, що вони сьогодні у нас є. Василю Васильовичу, я бажаю вам, щоб наше непросте життя давало не тільки сюжети і натхнення, але обов'язково давало відчуття підтримки з боку тих людей, які знаходяться поряд. Тому що сьогодні, насправді, у нас немає нічого, крім один одного. Все настільки тривке і нестабільне, є тільки ми один у одного, і наша організація, по-моєму, це свідчить, це підтверджує, як ніколи раніше. Тому що спілці письменників, мабуть, і загалом усім творчим спілкам в час війни стало особливо важко. І я також, користуючись нагодою, підтримую вас в тому, що все ж таки відродження літературних премій має бути, тому що це наш крок до поступу, тому що боротьба сьогодні йде не тільки за територію. Дякую. А зараз для Василя Васильовича і для всіх запрошених музичний подарунок від викладачки музичної школи номер 3 Олександри Корпусової. Будь ласка. Оця волинка в творові пана Василя, у того волинкаря. А зараз, прошу уваги, такі знакові для України і для всього світу мелодії, які я виконую на цьому інструменті.
бажаю всього найкращого і в житті, і в творчості. Дякую, дякую, пані Олександро. Я думаю, що ми зустрінемося в вашій школі, в третій музичній школі обов'язково. Слухайте, це вперше звучить у нашій бібліотеці, і я думаю, що ну, по інших залах і філармоніях, в тому числі, волинка, це шотландський інструмент, так, за походженням, але він є і в Білорусі, і на Балканах, і в Україні, він має різні назви, там, гайда, дуда, але це волинка. В мене так називається одна із повістей, із цих чотирьох у книжці повістей, яка навіть починається тією мелодією, яку виконала пані Олександра. Гугнявить волинка, чуєте? Десь далеко, так наче як по той бік весі. Ану тихо, тихо, чуєте? Фа-мі-фа-ре, котяться по льоду із того боку на цей продовгувати гугняві звуки без слів і так далі. Тобто, коли я зібрався писати цю повість «Волинка» за матеріалами архівними, нашого архіву, то є ще інше значення слова «Волинка» – «Волиніть», да, російською мовою. Селяни повставали, коли їх розкоркулили, і коли виступив із статтею «Сталін», стаття називалася «Головокруження», да, від успіхів, то селяни відчули, що вони, що їм отой Верховний дає можливість знову таки усамітнитися, розібрати це майно, яке зібрали до колгоспу вже. І за те вони були потім дуже розчаровані і страшенно покарані. Але цей термін, він усі КГБ-ські, чи тоді ДПВА, як казали, ДПУ, у всі документи, війшов саме під терміном «Волинка». От «Волинка» така, і «Волинка» таку, яку ми почули сьогодні. А далі я так хочу прочитати уривок із цієї, аби теж відчули настрій цих повістей, чотири повісті. Коли це завдяки моїй дружині книжка вийшла, я скажу, яким чином, бо ця книжка, я маю за неї, ну, зараз видавництва стали на таку дорогу. Одні видавництва беруть одразу гроші і видають тираж на відповідно, скільки там грошей проплачено. А є нові видавництва, які появилися, які видають авторові, не зважаючи там, що він нічого абсолютно не платить, але видають мінімальний тираж. Оця книжка, цієї книжки тираж 100 примірно. Але розраховано це на те, щоб книжку розкрутити і щоб вона набрала і 200 примірників, і 300, і 500. Тобто, якщо вона того варта, якщо читач знайдеться, купить книгу, то вона тоді, ну, проблема, звичайно, є велика, як це робити, як його розповсюджувати, як шукати читача. «Смерть митця» Григорій Дмитрович мені дав рік тому книжку одного американського науковця, який пише, що чекаємо, чи прийдешні часи буквально грядуть, коли для того, щоб почути письменника, то треба йому, щоб дати йому слово, то він повинен за це заплатити читачеві. Розумієте, отакий парадокс, коли ми знаємо, що як книги видавалися тоді, за радянської доби, я не апологет радянського часу, але я знаю, як видавалися. Найменший тираж був прози 15 тисяч. 15, 30, 60, 125 тисяч. Сьогодні вже дійшли до того, що 100 прем'єрів. Так, 100 примірно. І видавництва, на жаль, ці видавництва, які зараз починають таким методом видавати книги, у них немає ні путніх, так,
скажу, може, трошки грубо, редакторів, ні дизайнерів, нічого, але в них є бажання допомогти українській літературі. І тому я коли побував у цьому видавництві в Києві у серпні місяці, до речі, тоді я і Волинку слухав від одного хлопця у парку Тараса Григоровича Шевченка. На Шевченка куб великий накладений, ну він і досі там зберігається від протиударний такий. А цей хлопчина стоїть у кросівках, у джинсах і на Волинці виконує речі, які ми сьогодні слухали. Не просто якісь народні мелодії, а класику, світову класику. І коли у видавництві познайомився із цією літературою, яка видається, то там виявилось дуже багато такого, чого і, може, і не треба було б отак поспішно видавати. Бо немає експерта, немає редактора, який би оцінив видання. Але ну що, от такі в нас часи, вони не можуть і утримувати і редактора. Ви бачите, що як сьогодні. Хоч з іншого боку, ми бачимо, що в інтернеті зараз скільки, як ніколи, раніше з'явилося таких інформацій про те, що і те видавництво видає, і те видавництво, і інше, і багато реклами на книги. Але зайдімо у книгарню, кожну книгарню, яка є і в нас, є, і ви спитайте, як книги сьогодні реалізуються. Ну, такий печальний процес. Ось зовсім недавно дивився одну цікаву передачу, годину чи півтора години з Дмитром Гордоном. Ну, ми знаємо. Дмитра Гордона всі і знаємо, який він був вчора, позавчора, і що він робив для культури, для української. Але сьогодні це патріотичний чоловік, і справді його цікаво слухати, бо він наснажує українців на перемогу. І от у цій розмові він є така рекламка весь час вискакує, де він рекламує свої книги. 30 книг у нього видано, і він каже, що ось я видав стільки книг, хто ще хоче, можете купити, бо я вже більше книжок не видаю. Все вже YouTube і інші методи, можливості. Книга, ну, тобто це сумно, це слухати. І воно, бачите, якось так, що з одного боку інтерес з'явився до книги, особливо у нас, в українців, яким дуже заважала російська книга. І коли усунули цей сегмент російської літератури, і не тільки видавництв російських, а навіть наших російськомовних книг в Україні. Це зрозуміло ж. Але все одно ми бачимо, що ця проблема залишається, і оцінка тієї літератури, яка сьогодні видається, теж вона потребує наявності, а її немає, бо фактично немає літературної критики, чи вона дуже і дуже слабенька. Я думаю, що це ці явища не тільки у літературі, а і в інших видах культури. І читаю уривок із повісті «Гонитва». Я її публікував, цю повість, і вона... Взагалі всі ці повісті, вони публіковані по журналах. 2013 року, коли видав останню книгу прози «Камінь від Хандри», я прози не видавав. Видавав літературознавчі якісь думки, видавав публіцистику, інтерв'ю там і інші. А із прозою, з художньою було складно. Дружина мені допомогла. Вона шастала по цих видавництвах, які в Україні є. Дуже багато. Зараз у кожного видавництва своя автура. Вони навіть, якщо і є путнє щось, то вони тобі можуть відмовити через те, що ти не їхній автор. І таким чином вартісні книги вони чи досі зберігаються в рукописах, а не виходять окремо. І добре, що з'являються такі видавництва, як «Ліра К», ось в якій видана моя книга. Бо в цьому
видавництві видав свою книгу. Василь Трубай, «Павутина», яку представляли на Шевченківську премію. Це Дружевського книги останні вийшли там у цьому видавництві. Ну і є інші видавництва, які, скажімо, беруть на себе цей обов'язок. Уривок із повісті «Гонитва», 29-й рік, розкуркулення, родину виганяють із дому, чоловік із дружиною розлучається, він забирає дітей, а він забирає трохи дітей, і вона забирає трохи дітей, і вони йдуть, ховаються, бо вони перечувають, що буде вивезення до Сибіру, а вони не готові, скажімо, ставати на опір із цією владою, але і не хочуть бути засланими. І ось цей чоловік, переховуючись на других селах, він все життя, який привик працювати, трудитися біля землі, він опинився так, що йому треба, що в нього руки сверблять до роботи. Він не може просто так жити і бути. І він діток своїх залишає там на догляд сестри в одному із сіл, а сам іде у пошуках роботи по інших селах, щоб заробити якийсь шматок хліба. Діти ще спали, коли він підвівся і подався на другий від Маркиної хати край села. Тут його ніхто не знає, попросить якої людей роботи, бо долоні вже так сверблять, що не можна витерпіти. Сонце вже мало ось зійти і Прокіп пройшовся до вигону, аби не дивувати нікого такою ранньою з'явою, хоча б цю пору вже ніхто не спить. Потім вернувся назад, потинявся другою вулиці, ще й по левадах пошвендяв, і простоюючи та придивляючись то до нори лисячої в неглибокому ярку, то до високого мурашника, який вже завмер на осінь і всю зиму, жодна тільки машина не показує носа. Як проходив вулиці, то зустрівся поглядом з чоловіком, котрий дивився мовчки за ним із затилку, пильно якось так дивився, аж Прокіп відвернув голову. Стара, сток-усток захнута баба вивела козу припнути на горбі і довго стояла, прикладала козаком долоні, прямо вшниплювалась у долину. Пізнавала чоловіка, що крутиться над яром не від чого. Прокіп уже й розсердився на себе, міг ще вийти пізніше, щоб не мозолити людям очей. Ну раз так вийшло, але потім зрозумів причину свого сум'яття. Він відтягує час, бо не знає, як це його проситись у людей на роботу. В нього завжди була робота своя, власна, на весь день, на весь тиждень, на весь рік, розпланована, розрахована, розкладена по місяцях і по місцях, як ото в доброго столяра лежать інструменти на поличках і матеріали лежать готові до роботи. Там стовп, там дошки для місника чи на вікна, там заготовки для сотирищ. І думати особливо не треба. Бери і роби. А тут ураз всі інструменти і всі матеріали забрали. І куди руки свої подіти? Прокіп ще посновигав трохи, як неприкаяний, а потім різко повернув до села і відчинив першу хвіртку, яка трапилась йому на очі. У сінях при розчинених дверях на табуреті перед порогом сиділа літня молодиця і обирала барабою. «Чи не маєте якої роботи для чоловічих рук?» – спитав, привітавшись. Прокіп заготовленою фразою і надиво зразу ж отримав відповідь. «У бідної вдови завжди не вистачає чоловічих рук», – сказала лагідно і тепло жінка, і цим одразу нагадала Прокопові його хрестю. «А яку плату візьмеш?» «І якби дали поїсти та дорогу кусни поляниці, ото й буде мені плата за день роботи», – покірно сказав чоловік. «Вигідний наймут», не приховуючи зачудування, мовила молодиця, підвелася на рівні, обтрусила лушпайки, що почіплялись до спідниці, і повела Прокопа в дробітню. «Найперше перерубай оці дрова на розпал, а там он у кутку кілька пеньків з городу». Вона дала йому сокиру, він довго точив її обжорно, оскільки бруска в хаті не виявилось. «Нема мужика, то й нема бруска, як мовиться», – з
Спершу взявся за дрібне галузі, перетюхав весь хмиз до колоди на коротенькі патки, складаючи рівно на обстановку біля хатньої стіни. Забарна робота, але й за такою скучить. Потім взявся трощити пеньки. Це вже було цікавіше. Пеньки вишневі, грушеві, акацієві. Назволікала жінка, видно, звідусюди, наче спеціально чекала на нього. Розійшовся так загехканів, що й не помітив, як сонце з полудня почало хилитися. Молодиця покликала до столу, але він попросився доколоти решту, бо нема що залишати на після обід. В її хаті було чистенько, привітно, хоч і вбого. Книжки стояли у два ряди на етажерці, соловейки співали на рушниках, пришпилені до стіни акаціями колючками. Півні кукурікали німо при печі на комені. Долівка пахла річковим зіллям і проминулим літом. Усе було зграбно. І сама вона була чепурна та зграбна, дарма що в літах. Тому й дивно, що сама. «А чого по світу не йдеш, такий славний та робучий?» – запитала сходу, як роздягнувся. Прокіп мало ложку не впустив. Такого смачного борщу він вже не їв, хоч і без м'яса, а тільки прямо олійки плавало у мисці, як васолина. Спробував топити її ложкою, думаючи в цей момент, що відповісти молодиці, а прямо знову вилізла на поверхню. Немаєш роботи тут ні? Не беруть, закон ніде, а їсти хочеться, мовив ухильно Прохід. І додав повчальному дещуте. Хто не робить, то не їсть, так же? Ой, їсть, ще як. Знову здивувала його молодиця. Не мені тобі розказувати, по очах бачу, горе велике впало на тебе. Тому й не боюся з тобою так відверто говорити, бо ти не побіжиш до ДПВ. Державне політичне управління, так народі казали, до ДПВ. Я тільки дивуюся, як цей люд нещасний терпить, отаких, як наш Трохимцев, це голова сільської ради, та його бригада. У кожному селі свій Трохимцев, і всі перед ними мовчки хилять голови. Що з вами пороблено, хлопці? Молодиця сказала, як одрізала, але не стала вимагати відповіді. Вона перевела розмову на інше, на дітей, на школу, на вчительство, бо сама вчителька іще з дореволюційної освіти. Прокіп мовчки сьорбав з ложки і не смів очі підвести на жінку, яка сиділа на покуті під образами, склавши руки на колінах і не змигливо дивилась на нього. Після того питання, що з вами пороблено, хлопці, він вже нічого не чув. Вона ж не просто сказала, вона дорікнула тяжко і мусив би відповідати. А що він буде відповідати? Що ніколи не ліз ні в яку політику і не хоче лізти. Що він народжений не стріляти і убивати, а сіяти і орати. Тим більше тепер, коли на руках воно, Прокіп і не шукав собі виправдань, але почував підсвідому вину перед цією вчителькою. Справді, озирнутися тільки на їхню гарманіку село, скільки за останній рік здорових та дужих чоловіків забрали разом із сім'ями, а скільки виїхали на індустрію в Кривій, у Харків, на Донбас і продовжують забирати, а далі кидають село хлопці. І далі кидають село хлопці, як вона каже. Мазепі хустинку вона загорнула йому цибулину, окраєць хліба, двоє яєчок варених курячих, кусок сала і кількох картоплин у кожушках, ще теплих. Як косарелі, посміхнувся Прокіп, дякуючи за щедру плату. Я зроблю вам завтра. Колись, не зараз, знов загадками заговорила жінка. Завтра до мене Трохимця прибіжить, чи хтось із його активістів. А тобі не можна двічі в одне місце вертатись, запам'ятай. Так мені колись мій чоловік казав. Прокіп не спитав, навіть не натякнув її за весь день про її вдівство, хоч і цікаво було, хто ж то був за такий достойний цієї славної молодиці. А вона сама підвела його до розмови. Таких уже немає. Перевелися. Мовила вона сумно і спогадує. Бандиткою маю я називатися, бо мій чоловік. Мій козак, мій отаман був у загонах повстанців, що бородили цю нещасну землю і такої омели, як оця впала на наш рід запорозький. Вона казала,
як пісню співала. Прохід ніколи в житті не чув такої мови. І прізвища, які вона називала, Саблотний, Орел Нестеренко, Гризлов, Здобудь воля, піднімались із дна його, запліснювали її пам'яті, як перемиті зорі високі на вечірньому небі. Він же чув їх колись, ці імена, чув. Ходив за плугом і вшивав хату, копав криницю і садив яври, а вони пропливали проз його життя на вороних, буланих, гнідих, пропливали безголосно і граційно у вічність, а опинились у невідомості, у непам'яті, у забутті. За хвіркою Прокопів подумалося, що він гостював у відьми. Він озирнувся на хату з різьбленими віконницями, на кущ калини, що горів ясним вогнем, і в сутінках, аби закарбувати собі все це у пам'яті. Не на завтра, на колись. Василь Васильович, сьогодні в залі зібралися ваші друзі, колеги, шанувальники творчості. Але маю сказати, що поки що ваші нові романи, книгу прочитали далеко не всі. Тому хочу запросити до слова доктора наук, професора Центрального українського державного університету імені Володимира Мельниченка Григорія Дмитровича Клочика. Можна сказати, метра українського літературознавства. Я заберу свій мікрофон. Сідайте, будь ласка. Потім, хто там ведучий, то коли більше години буду говорити, то забирайте у мене той мікрофон. Бо я ж привик, якщо виходиш вже говорити, то треба 90 хвилин. Це лекція така. Шановні колеги, я жартую. Я отримав вчора, я позавчора від Василя, електронний варіант цієї книжки. І два вечора провів, читаючи, ну, провів на планшеті, читаючи, провів два вечора із цією книжкою, дві повісті прочитав. Щовечір повість. Ну і читалося багато думок тоді з'явилося. Я ж давно знаю як письменника і переконався, що ця книжка, що ці твори були видані десь у 80-х роках, на переході на 90-ті роки, то про ці твори говорила вся Україна. Вони прекрасно зроблені, ці твори. А чому? Десь, ну, багато років тому назад я видав таку книжечку «Тираж, до речі, що за те думається? Тираж, до речі, тоді 6 тисяч був виданий. І гонорар мені заплатили, що я купив москвича. Це були такі часи. Значить, видав таку книжку про критерії художності, літературного твору, літературно-критична. Вона, і там один із критеріїв в тому, що твір тоді набуває справжньої художності, коли в ньому є правда і глибина відображення життя. Я зараз уточнюю, що твір тоді буває, набирає художності, коли він добирається до суті речей і явищ. Ну, коли Шевченка зараз аналізуєш, ну, наприклад, його послання і «Матко не живе», там же все сказано, найголовніші сутності. Ну, немає іншої країни, немає іншого Дніпра і так далі. І от тоді твір стає, набирає художні сили. Тоді він набирає. І в мене така думка з'явилася, що якраз значення Василя Бондаря, чи його інтуїція письменницька Бондаря в тому, що він якраз бачить суті речей і я. І це дуже важливо. От першу повість прочитав, там герой Гордій Чорнобривий, молодий хлопець, 23 роки йому приблизно. Він уже кавалер трьох орденів слави, він служить десь під Києвом. І суть в тому полягає, що він українець, справжній українець, і оце протистояння українства і московщини, і російськості, оце нищення українства, там у нього аж кричить в цій книзі. Шановні колеги, коли я подивився, ну, недавно, 89-й рік, в Кировораді, у нас в Кировораді, тоді було десь коло 40 шкіл, і з них тільки 4 були школи українські. А в Луганську там взагалі 0 шкіл було. А це що означає? Що
нас силою перетворювали на різними способами. І виховалося малоросійство. А малоросійство – це за нашим земляком Іваном Малинкам, це хвороба. Це дуже страшна хвороба. Це зниження інтелекту взагалі. Тобто це зниження інтелекту, воно відчувається зараз дуже потужно. Починаючи зверху і донизу. Яку владу ми вибираємо, ну і так далі. Послухаєш розкрадання всюди і всі ці проблеми, які з'являються в цій країні. Це, слава Богу, що ядро збереглося, і тому що армія відстоює Україну. Так от він оцю сутність він бачив, він показав, читаєш цей твір і бачиш, як той молодого хлопця, талановитого, надзвичайно талановитого хлопця, українця, знищує російськість, його офіцери нищать, його значить, міліція, ну і так далі. Його продають, він врешті-решт закінчує життя фактично самогубство. Інша ця друга повість, вона називається «Гонитва». Теж починаєш читати, і вона тебе так візьме, що до кінця, значить, ти не відірвешся від неї. Шановні колеги, ми всі знаємо, куркульство, це дуже погано, це розкуркулювали і так далі. Але, ну, знаємо, дуже є тут Петров, у нас такий автор, який видає книжки, які на основі архівів. Це блискучий, це надзвичайно важливо. Петренко, так. Це надзвичайно хороші книжки. Так от, значить, змагається із цими книжками і Василь Бондар. Ви ж знаєте, от ми знаємо куркульство погано, а це ж коли читаєш, я вперше побачив, ну відчув, як воно, як це розкуркулення відбувалося. В хату приходять, забирають у тебе корів, забирають все із хати, а ти ж трудився на цій землі, а ти ж більше нічого не знаєш, крім того, що ти працював щодня і дуже важко працював, і корова, і вівці, і все це зробив коло хати, все це забирається, все це викидається на двір, тебе хочуть відвезти на північ, він тікає, боїться, на північ не хоче їхати, ну і так далі, і так далі, і так далі. Василь Бондар, він фанат літератури. І не просто, тут багато письменників є, вони всі фанати. Хто більше, хто менше. А він дуже потужний фанат. Він там тільки, крім літератури, він фактично нічого не знає. Мені так здається. Значить, і в чому справа? Але ж, коли читаєш його книжку, там називається одна з книжка, де щоденник читача, вона називається «Мережені закладки», да. То відчуваєш, що він про літературу, про це мистецтво слова знає дуже багато. А я ж професіонал, літературний критик колись давно був. Тож бачу, що він це все розуміє, він вміє сюжет побудувати, він вміє завершення зробити, він грається в деталі, тому що він вчився у Григорія Тютюнника. Він же школи Григорія Тютюнника. Коли він приходив в літературу, тоді всі ж молилися на Григорія Тютюнника, правда ж таки? І він з матеріалу того мистецтва набрався. І ще що дуже важливо, він пише про локації, про села, про села, про наші села. От, значить, там деяка неточність, треба сказати, значить, в першій повісті про повний кавалер. Торговиця. Знаєте, де торговиця? Новоархангельськ, торговиця. А він пише, що з торговиці городи виходять на річку. Не виходять вони на річку з торговиці. Там треба подивитися. Це з другого боку. Торговиця, вона стоїть на правому березі, це Орестий берег, а Новоархангельська нижче стоїть. Але це нічого страшного, зато торговиця, це ж наша, це Синюха там, прекрасна ця річка Синюха, ви розумієте. А потім у нього Малавись є Арсенівка згадується, і село, як воно називається? Гарманівка. Гарманівка, Гарманівки там немає. Вона в компанії Гарманівка, ти там трошки перекрутив. Художні. Але все одно приємно, про нас пишеться. Ви розумієте, це добре. Письменники, ви не бійтеся писати про якісь конкретні речі. Колись на межі 80-90-х роках «Новий мір» журнал, хто пам'ятає ті часи, видавався тиражем майже мільйонний тираж.
зараз у нас є якийсь журнал «Дніпро», хто я там знаю, там кілька тисяч може видається. І там, значить, дзвін якийсь журнал у нас у Львові є. Там навіть і тисячі примірників, мабуть, не набирається. Мало книжок. Проблема України, наша з вами проблема, у нас 17% тільки в день українців беруть книжку в руки. 17%. В Данії 48%. В Фінляндії десь коло 40%. А у нас 17%. Ми перестали читати. Тут багато чого причин. Це бездарне викладання в школах. Не вчителі винуваті. От прекрасна вчителька, вона прекрасно знає, яка причина, що у нас погано вивчається література. Погано складені програми. Значить, дуже мало годин. Коли в радянський час на уроки української літератури давали 4 години, то зараз дають. Дві години. А тепер хочуть, щоб в 11 класі вже взагалі літератури не було. А в НТМ це випробування, то взагалі літературу зняли. Уже літературою ніхто не цікавиться, але література – це предмет, який виховується нація. І скажи тим дурнями, які вверху сидять, керують освітою, вони ж цього просто не розуміють, а так далі. Малоросійство – це ослаблення інтелекту, це дуже відчутно. Я трошки не сержу, кажу. Припиніть мені, будь ласка. Забирайте мікрофон у мене. Шановні колеги, давайте привітаємо його. Дай Бог здоров'я, тримайся. Прекрасні книги, прекрасні письменники. Слава Богу, здоров'я. Зараз хочу запросити до слова Тетяна Рева, старший науковий співробітник літературного, меморіального літературного музею імені Карпенка Карого. Будь ласка. Добрий день. Василь Васильович, хочу привітати від імені колективу нашого музею вас з виходом одразу двох нових книг і порадіти за традиційно високий рівень вашого письма. Кожним своїм твором ви доводите, що ви не тільки відбулися в літературі як художній письменник, а відкорюєте нові і нові висоти. І ось коли я читала обидві ваші книги, зловила себе на думці, що у вас є дивовижна здатність у вашого письма. Ви не просто так вимальовуєте образи героїв, наче ти їх бачиш, відчуваєш, а ти проживаєш з ними усе, що відбувається. І це дійсно дуже унікальна і важлива як для письменника річ. Знаєте, одна справа прочитати про якусь трагічну подію, подію з історії нашої держави, або в історичних документах, або десь в державному архіві. Да? Інша справа, коли все це передається у художньому слові. І воно настільки емоційне, що ти знову переживаєш, відчуваєш все, що відбувалося з людиною. І отой загальнонаціональний масштаб прочитуєш як трагедію кожної окремої людини. Що, зокрема, і в першій вашій повісті, головний герой якої, повний кавалер, повертається додому. Знаєте, трагедія, яку не можна передати. Людина, яка звільнила пів Європи, пів світу, повертається на рідну землю, і вона не може бути там вільною. Вона не може почуватися вільно на рідній землі, у рідній хаті. Вона не може спілкуватися вільно зі своєю матір'ю, сестрою, це з тим, хто залишився з величезної родини. Більше того, він змушений красти одне зі прилиць їжі, аби мати не голодувала і крадькома ставити ядері. Дійсно, складно і важко уявити ось ці моменти. Так, в принципі, як і поведінку головного героя другої повісті, який, маючи чимале господарство, який добився все своєю важкою працею, як він сам казав, невихідного, непрохідного, змушений чомусь все те віддавати, як він казав, лайдакам і лицарям із того СОЗу. І вступати він туди не хоче, але ж і майно своє віддавати він не хоче. І тут у вас на перший план виходить ота художня правда, яка і має бути в творах, і який читач вірить. Він каже своїй дружині, я буду боронити майно із сопилою в руках, я не віддам нічого.
Але коли приходять його розкопулювати, він же чудово розуміє, що в нього за плечима родина, в нього малі діти, в нього дружина. Ну і він просто спостерігає, як те майно виносять з хати, а винесли стільки, що й під воду не втримала. І от у вас є така сильна деталь, коли він вже знову чергово тікає, і наче вдалося йому врятуватися, він виходить у степ. І бачить перед собою вільний, вільний просторий степ. А ви пишете, а вільну людину він себе не почуває. Теж трагедія людська отак передана у художньому слові. І та ж таки ваша Волинка, як все яскраво, художньо, правдиво і отак майстерно описано. Молода людина, яка хитається між отим КСМом, да, але яка своїми очима бачить, як знущається з його батька, має на увазі той дикунський обряд сватання борщу із кашею, який проводився над тими, хто не віддавав своє майно державі. У хлопця світ перевертається, а тим більше, коли він бачить, як руйнують їх церкву. І в молодої людини виникає думка, а чому громада, потужна громада, не може відстояти своїх і оборонити наше село і наше майно. І, до речі, там ще й третій термін є Волинка, це такі повстання, які жінки очолювали. Було і таке у нас. І знаєте, коли я ось читала повість «Отамани», чогось у мене вималювався отакий образ сучасного отамана Василя Бондара, який перейняв естафету від отих отаманів і сьогодні і словом, і ділом боронить і нашу незалежність і робить свій посильний вклад у цю справу. Про художні створи Василя Бондаря, думаю, говорити і марно, всі знають, всі прочитають. А я вам особливо хочу подякувати за оту мову, яка вже давно зникає. За ті слова при забуті, які зникають з лексикону, та вже від старих людей на селі тих слів не почуєш. Якщо можна, буквально кілька зачитаєш. Ломисько людське, зачечверити від безділля, забарно добиратися, мангувати й до дівчат, шоругнув уліво, уліво, втаковлюватися, вороховні часи, доплуганився, кім'я гіркий, позиркував зизу, мов наполоханий заєць. І в чому перевага, от того, що ви звертаєтеся до таких слів призабутих, це знову-таки дозволяє повністю зануритися у той світ, у ті часи, про які ви пишете. І ось у вашому творчому дорогу є такі книги «У пошуках слова значущого» і «У пошуках слова». Те своє слово значуще Василь Бондар вже давно віднайшов, і воно говорить до читача зі сторінок його книг. Дякую вам. Мова жива і вона буде жити, якщо ми будемо її культивувати. Ми ж, у нас пропав фактично словник Грінченка, чотиритомник. Григір Тютюнник, коли взяв цю книжку, да, ці чотири томи, як він для себе світ відкрив просто український, бо справді слова мають таку тенденцію зникати, забуватися. Але на те є письменники, на те є фольклористи, да, щоб які фіксували, які ці перли народні наші, щоб вони і жили завтра, післязавтра. Я хочу ще надати слово журналісту, письменнику Валерію Павловичу Мятовичу. Будь ласка, Валерій Павлович. Справа в тому, що Василь Васильович для мене певною мірою був орієнтиром, бо я теж колись намагався писати, і з того, що я написав, от те, що я написав, це є якоюсь мірою і результат того, що я за орієнтиром у мене був Василь Васильович. Я його перше оповідання прочитав в кінці 80-х років, збірка така виходила оповідання української, української оповідання. І за 89-й чи 90-й рік, здається, разом із Лес Гончар і інші найкращі письменники того часу. Так, так. От, і ви там були опубліковані ваше одне із оповідань. Воно мене настільки зачепило, що я вже в подальшому слідкував за вашою творчістю, і я один із тих, хто перечитав обидві книжки. Вже на сьогоднішній день, хоча мені сьогодні подарували, але я знайшов можливість прочитати обидві прочитав. Я хочу сказати, що Василя
Бондаря треба читати. Ну, по-перше, для того, щоб поповнювати свій словниковий запас. Теж, як я не знаю про сучасне, що можна сказати про сучасний, як Василь Васильович, але те, що він пише про 20-30 роки, я читав і раніше, ну це просто він реставрує і нашу мову, і дуже тонко і точно передає атмосферу тих часів. От я перечитував повісті, і я вам хочу сказати, що це просто я переселявся в ті часи і відчував це все. Василь Васильович, мені, в моєму розумінні, це, ви знаєте, золотошукач, а він діаманти шукає, слова. І він, скільки його їх є, цих слів, він відродив стільки, він зберігає, він просто ці слова для нас зберігає. От для цього треба читати Василя Васильовича, щоб збагачуватися якоюсь мірою, хоч трішечки щось брати від нього. Це раз. А друге, може читати Василя Васильовича, треба ще для того, щоб, прочитавши, ти зрозумів, що, якщо ти пишеш там, що ти, або ж може ти перестанеш писати. Бо не можна досягти того рівня, якого досяг Василь Васильович, але орієнтуватися треба. А сьогодні у нас дуже багато письменників, ну дуже багато. Їх скільки не було, до війни їх не було, особливо щось перед війни їх занадто багато, мені здається. Так що, Василь Васильович, я просто кажу, що він для нас, я колись його запитав, як ви працюєте над словом, над текстом, над словом працюєте. А він ж посміхнувся, і Світлана, його дружина, теж ожили. Бо це виявляється, що робота із словниками у нього це займає, це завжди це найкраще читання його, це словники. І в нього, мабуть, їх дуже багато, цих словників. Сьогодні так співпало, що сьогодні ж відзначає день народження наша легендарна Ліна Костенко. Я, користуючись цією нагодою, хочу сказати, що ось десь сьогодні, завтра, післязавтра з'явиться величезний том. Це буде подія на всю Україну. Це книга 1260 сторінок нашого земляка Володимира Базилевського. Вона буде тут. Можливо, можна буде її придбати. І там от серед тих матеріалів це його спогади, зокрема, про стосунки із Ліною Костенко, що ніколи нічого ще не публікувалося. І він навіть пожартував, каже, Ліна Васильівна прочитає, вона мене поб'є. Тобто буде дуже цікаво, багато чого. У мене, я думаю, що і бібліотека ж тут десь підключиться, і тут книжки тут будуть. Шановний Василь Васильович, я вітаю з виходом от такої цих двох книг, подію і чекаю наступних. От я як читач ваш, я чекаю. Дякую. Видавництво я пропонував 7 повістей, тут 4 повісті, а 7 повістей. Ну, видавець мені сказав, ну знаєте, це ж такі фоліанти зараз і не такі особливо доцільні, то не купують. Давайте комерсант, він знає, як і що. Скажімо, ми обкладинку для цієї книжки я, мабуть, більше шукав, ніж писав якусь повість, бо повість я, в мене писалася там за 2 тижні, за 3 тижні, а тут десь більше місяця підбирав. Коли йому у нашій бібліотеці була виставка Олександра Уса з Миколаєва, да? В нього там була така фото таке коні біжать на кінь будський, коців, галопі, ну, гонитва, да? Я запропонував їм цю таку обкладинку. А він мені каже, та я розпитав тут наших дівчат, які читають, які книжками торгують. Вони кажуть, ну це тітач подивиться на цю книжку. Та скаже, це про кобиляче молоко, мабуть, книжка, чи що вона. Він не буде, він не зацікавлений. Треба щось таке, щоб заінтригувало читача. І тоді Світлана в інтернеті знайшла ось цю картину. Я тільки недавно узнав, хто це, бо вже книжка була готова, але я узнав, що це Теодор Грінченко, художник, лицар доби УНР, який брав участь у першому зимовому поході у 20-му році. І слово Світлані Орел. Я думаю, що ви мені повірите, що Василь належить до тих письменників, які себе в літературі не люблять. Не люблять себе в літературі, не
працювати, не вміючи піар собі створювати. І коли трошки більше півроку тому дійшло до того, що я взяла в свої руки видавництво книги, то я зрозуміла, що це просто стіна. Василь сказав, що в деяких видавництвах своя тусовка, в інших видавництвах, які менші або там тільки починають, там взагалі немає людей, які здатні оцінити текст. Це, до речі, до нашого педуніверситету питання. Оцих людей, які ви готуєте, їх треба просувати всі видавництва, щоб вони професійно могли оцінювати те, що їм подають автори. Тому що в нас такий сумбур, що це просто жах. Кілька, мабуть, місяців, чи я вже не пам'ятаю тому, ми з Григорієм Дмитровичем вели жорстку дискусію в Фейсбуці про літературу факт. Пам'ятаєте, Григорій Дмитрович? І у нас із вами були різні думки з цього приводу. Я хочу, я не відкрию, чи може і відкрию вам таємницю, коли скажу, що 90% отого, що є в книжках одній і другій, це все із життя. Я більшість людей цим знаю. Вони, до речі, це про мого діда, тільки там ім'я його змінено, а інші імена навіть не змінені. Ну, правда, в житті був позитивний кінець, тому що залишились живі моя мама і, відповідно, я. Інакше, якщо був такий кінець, як в повісті, то, мабуть, би не було. Так от, факти – це тоді стають для мене абсолютна істина, що є факти, а є література. Факти – це журналістика, публіцистика, краєзнавство, дорожні нотатки, як хочете, маса жанрів. Але тільки тоді все стає літературою, коли воно осмислене талантом, небайдужим талантом. І одягнете у художнє слово, тільки тоді це стає мистецтвом, літературою. Відповідно, згадуючи про видавництво, хочу сказати, що літературна критика сьогодні на такому рівні, коли дуже багато, правильно говорю, Дмитричка, дуже, чи хто це, чи Валерій Павлович, що дуже багато у нас письменників. Скільки останнім часом цих презентацій, що просто губишся, куди йти, що читати. Маса, розумієте, видань. І серед них я стараюся читати те, що виходить у міру своїх можливостей. Серед них я закінчую, Дмитрич. Це якраз до вас буде. І серед них дуже багато справді модлуху, просто безграмотного. Це ж видавництво Лірака теж видавало деякі такі книги. І ми тут їх презентували. Так от, колись мені Віра Володимирівна дала роботу одного хлопецького учня, старшокласника, який, по-моєму, є при педагогічному університеті, в нас щось там Академія наук, і він от спеціалізується в літературознавстві. Це неймовірно талановита дитина. Там такі тонкі глибокі. Я просто була вражена. Але так само я була вражена і вбита просто. Наскільки оці розумні думки були вдягнені у лахміття, у словесну лушпиння оцього так званого літературознавства, яке чомусь, я не знаю хто. Я цим не займалася і глибоко ніколи це не вникала. Але чомусь у нашому літературознавстві вітчизняному, зокрема в нашому, то, що в нашому місті є, серед тих літературознавців, якась страшна тенденція, хто її насадив, я не знаю, не розумію. Одягати якусь свою думку у якісь псевдонаукові лушпини. І от так багато, що серед цього лушпиня дуже важко щось винайти. Через те, як цю критику майже ніхто не читає. І ось воно ж не доходить до людей. Ви розумієте? А нам треба буквально кричати, говорити, щоб оце слово, яке творить націю, щоб воно доходило, а не куди у спині доходило. Тому я закликаю просто наших молодих науковців, ось Надійка є, я не знаю, може ще хто є з педагогічним університетом, навчайте молодь аналізувати літературу. І не боятися писати, бо в нас ще дуже багато такого, що, ну як це я скажу про якогось відому людину, якусь критичну думку, що ж це буде, як же це мені, мені ж не зручно буде, мені ж соромно і так далі. Вчіть їх не соромитись, навпаки, це великий престиж, коли ти маєш свою думку і відстоюєш її, щоб оце слово справді творило націю. Дякую. Дякую, Степана, за гостю. Наша презентація добігає кінця. Я запрошую
до слова Валентину Жиготовську, директора обласної книгозбірні імені Дмитра Чижевського. Ну і дійсно слово творить націю. Василь Васильович, хочу вам подякувати за вашу таку велику діяльність саме в цьому напрямку, за те, що ви патріоти України, за те, що ви громадський діяч, завдяки якому багато було здійснено змін в нашому краї, за те, що ми маємо програму книговидання, яку ми з вами лобіювали багато років, і хочу з Юлією Анатольовичу зупинила сказати про те, що ми вдячні сьогодні обласній раді, обласній державній адміністрації за те, що є така програма, що ми маємо можливість видавати книжки найкращих наших письменників Кіровоградщини і пропагувати історію, культуру, літературу нашого краю. Юрій Анатольович, це вам подяка, а Василь Васильовичу подяка за те, що багато років говорить, давай, пішли, і будемо говорити, будемо писати, будемо просити, і ми маємо певний результат. Про вас можна багато говорити. Заслужений журналіст України, громадський діяч, видатний письменник. Пишаюся, що ви разом з нами, що ви багато років разом з бібліотекою, що ми маємо можливість надавати нашим користувачам читальне знайомство, ставати більш вільними людьми в нашій незалежній Україні завдяки тим творам, які ви пишете. Не буду багато займати часу. Хочу подарувати цю чашку, які можливості, як на долоні. Що зранку ви мали каву, чи мали чай, чи український узвар, і думали про те, що ви ще не написали для нас, нам 125 років. Хай вам можеться, хай вам пишеться, хай вам хочеться, і хай у вас завжди будуть читачі. Дякую. Але везде хочу подарувати, знову ж таки, показую книжку, якої тут у бібліотеці сьогодні немає, але вже є сьогодні. Дякую. Ну, я знаю, що ви багато пишете на природі, то так, щоб можна було з собою все положити і піти. Дякую. Дякую вам.